Доброго дня! На каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні на Хмельниччині голосує понад мільйон виборців на 1537 дільницях. Це 7 округів із центрами у Хмельницькому, Красилові, Шепетівці, Старокостянтинові, Дунаєвцях та Кам'янці-Подільському. За словами голови обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрія Ануфрієва, всі дільниці на Хмельниччині відкрилися вчасно. Станом на 12-ту годину порушень не зафіксовано. Не зареєстрували порушень, які могли б вплинути на виборчий процес і правоохоронці. Про це каже заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський. За даними офіційного сайту Центральної виборчої комісії, явка виборців на Хмельниччині станом на 11-ту годину становила 15,89%. Найактивніше голосують на територіальному виборчому окрузі номер 191. Це Віньковецький, Дережнянський, Летичівський, Старокостянтинівський та Старосинявський райони. Найменша явка на виборчому окрузі номер 192. Це межі Городоцького, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів. Понад 200 старообрядців голосують сьогодні у селі Петрашівка Віньковецького району. Про це розповіла наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Вона наразі працює на одній із двох дільниць, які розташовуються у селі Петрашівка, і зараз з нами на телефонному зв'язку. Їй слово. У селі Петрашівка Віньковецького району є дві виборчі дільниці. На одній з них голосує лише 37 старообрядців, на іншій, де голосує левова частка. Вона, перша дільниця розташована у загальній школі, а друга дільниця розташована на фельдшерському пункті. Туди, саме туди, у ту дільницю, прийшла більша частка старовірів голосувати. Взагалі у Петрашівці на російському поселенні проживає близько 500 осіб. Це 200 дворів. Усі вони прийшли голосувати прямо після нічної служби, яка відбувалася протягом ночі у місцевій церкві. Порушень немає ні на одній дільниці, все дуже спокійно. Кола зараз проголосували 5, а їх всіх є 7. 37 на цій дільниці зафіксовано старообрядців. А друга знаходиться в другій відселеній російській частині Петрашівки. І там 274 виборці, з них левова частка, близько 200, мені сказали, це старообрядці. Більше про те, як відбувається голосування в селі Петрашівка, де частина населення старообрядці, Тетяна Ворожцова розповість у наступних випусках новин. Виборцям забороняється отримувати бюлетень без наявності документів, що засвідчують особу, нагадує громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Володимир Гарієвський. Каже, це може бути паспорт або тимчасова посвідка громадянина України. Для військовослужбовців – військовий квиток. Виборцям забороняється фотографувати бюлетень. Виборцям забороняється категорично встановлена кримінальна відповідальність за передачу бюлетеня, винесення бюлетеня, тобто його викрадення, так само за пошкодження, знищення виборчої документації. І окремо те, що ми б хотіли наголосити, це підкуп виборців, оскільки частина 1 статті 160 Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність саме за надання згоди продати голос, тобто встановлена кримінальна відповідальність в тому числі для виборців. І підкуп в нас не обмежується лише наданням грошових коштів, це можуть бути надання товарів, послуг, різних майнових благ. Володимир Гарієвський додає, у разі виявлення порушення потрібно звертатися до Національної поліції. Поліція переведена на посилений режим чергування, відповідно, вони мають вже реагувати згідно своїх інструкцій і посадових обов'язків. Додатково це безпосередньо спостерігачі, наприклад, спостерігачі мережі «Опора» будуть повідомляти мене як громадського омбудсмена, координатора. Ми вже будемо координуватися з поліцією, з членами окружних комісій, щоб з'ясовувати, чи справді є порушення, які його ознаки, як на нього потрібно реагувати. Але першочергово це все ж таки обов'язок поліції – виявляти порушення та їх зупиняти, що найважливіше. Військові комісари не чекають на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях немає. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь. І може, хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде і взагалі такого не передбачається. У школах, де розміщувались виборчі дільниці, у понеділок, 22 квітня, вихідного не буде. Про це повідомила начальник відділу освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Бакалюк.
Всі заклади освіти міста Хмельницького після виборів будуть працювати в звичному режимі. Це пов'язано тим, що виборчий процес в другому турі, ми очікуємо за його завершення вчасно. Це дасть можливість всім закладам провітрити, прибрати і бути готовими до прийому дітей. 44 виборці станом на 12-ту годину проголосували на президентських виборах у спеціалізованій виборчій дільниці за номером 681526, що знаходиться в актовій залі Хмельницької міської лікарні, розповідає голова дільничної виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, на дільниці зареєстровано 129 виборців, 100 з них голосують у власних палатах. На дільниці побувала наша кореспондентка Анастасія Олексюк. 9.58. Секретар дільничої виборчої комісії передає виборчу скриньку. Їх на спеціальній дільниці дві. Скринька номер один. Підписи є всіх членів ДВК. Опускаю талон 10-1. На голосування за місце поробування. Три члени дільничої виборчої комісії першими відвідують лежачих хворих в урологічному відділенні. У ньому, окрім звичайних палат, знаходяться дві хоспісних. У них перебувають важкохворі пацієнти. Добрий день. Доброго дня. Пацієнт Володимир Середюк із програмами кандидатів у президенти ознайомлювався по телевізору та радіо. Каже, із вибором не вагався. Чого очікуєте від виборів цьогорічних? Перемін. А як ви їх собі уявляєте? Це таке безобразие, як було, що не повинно бути. За словами члена дільничої виборчої комісії Валерія Галузинського, зі скриньками до пацієнтів ходять по відділенням. Їх у лікарні 17. В нас є списки, ми підходимо в палату, перевіряємо паспорт, все по закону йде. Якщо співпадає в паспорті в списках, ми беремо цей номер, ставимо його в корішок бюлетня, пишемо своє ім'я, підпис, далі підпис ставить людина, яка голосує, так само вона в цьому списку підписується і далі отримує сам бюлетень. Бюлетень ми не можемо допомагати, підказувати тому подібне, це або родич, або сама людина, або медсестра. Дільниця відчинилась вчасно, розповідає голова виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, правопорушень не фіксувалось. Дуже спокійна дільниця. Люди хворі, вони собі потрошки, потихеньку, по одному. Все спокійно. Спостерігачі не реєструвались від жодного кандидата, розповідає секретар виборчої дільниці Надія Голенька. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться сьогодні о 17:00 та о 19:00 годині. До побачення.